Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Добровольцям-учасникам антитерористичної операції нададуть окремий статус. На Миколаївщині завершується місячник добровільної здачі зброї. Вчора Верховна Рада України у першому читанні підтримала законопроєкт про надання статусу і соціальних гарантій окремим особам з числа учасників антитерористичної операції, зокрема добровольцям. Ініціаторами законопроєкту стали депутати з партії «Слуга народу», «Голос» та «Батьківщина». Підтримали законопроєкт 318 народних обранців. Миколаївець Ілля Зелінський – доброволець, воював під Широкіним у складі полку «Азов». Засновник спілки військових добровольців говорить про переваги законопроєкту. Статус добровольцям безпосередньо потрібен, тому що, перш за все, доброволець може мати соціальні пільги згідно цього статусу. Річ йде про тих добровольців, які воювали в неофіційно зареєстрованих батальйонах, не при структурах МВС і ЗСУ. Власне, в нас таких безліч. Ми проводили моніторинг по Миколаївській області, тільки близько 300. І, в принципі, з того, що ми встигли прочитати, зараз досить нормальна система буде діяти в тому сенсі, що доброволець буде визнаватись, якщо він пробув там, в принципі, більше місяця. Правильна практика, тому що вона одразу відсіче тих, хто був скажімо так, військовим туризмом, їздив туди на сафарі, а зараз спробує там якусь індульгенцію собі через ці питання пробити. Законопроект 2045-1 пропонує надати статус учасника бойових дій добровольцям, які добровольно захищали незалежність, суверенітет України, і тим, хто приймав участь у бойових діях більше ніж 30 днів. Проектом також пропонується не поширювати статус учасника бойових дій на осіб, які залучалися та брали безпосередньо участь у забезпеченні проведення антитерористичної операції. «293 одиниці різноманітної зброї під час місячника добровільної здачі принесли до відділів поліції громадяни в Миколаївській області. Що з незареєстрованими предметами роблять далі, дізнавалися Олександр Гордієнко та Юлія Кускова. Незареєстровані рушниці, пістолети, ножі, засоби для відстрілу гумових куль тощо. Все це під час місячника можна здати і уникнути кримінальної відповідальності. Старший інспектор з контролю за обігом зброї заводського відділу поліції Олександр Кормілін розповідає, що саме принесли громадяни. Дві одиниці нарізної зброї армійського зразка та близько 50 одиниць гладкоствольної зброї, яка також не перебувала на обліку в підрозділах дозвільної системи. Також було здано близько 400 набоїв різного калібру до різноманітних видів зброї. Зброя, боєприпаси та інші предмети можуть дістатися людині у спадок. Їх знаходять на вулиці, купують в інтернеті. Те, що приносять під час місячника, до відділів поліції відправляють криміналістам на експертизу, до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Вона досліджується, також відстрілюються кулі і гільзи, вони потрапляють до сектору балістичного обліку, де ми зараз знаходимося. Для перевірки, можливо, за цією зброєю було скоєно злочин, а потім її викинули, підкинули або питались знищити. Відстріл проводять у спеціальному гідравлічному кулеуловлювачі. Перевіряють на збіг у місцевій та всеукраїнській гільзотеці на спеціальному комплексному обладнанні «Балскан». Якщо є збіг згідно наказу 390 МВС України, повідомляється слідчий територіального підрозділу. Йому надається інформація про збіг з конкретним злочином, і слідчі приймають рішення. Якщо зброя чиста, людина, яка її принесла, може її зареєструвати. Якщо такого бажання немає, зброю утилізують на заводі у спеціальній печі. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я передаю слово своїм колегам, ведучим «Нового дня» Світлані Вовк та Денису Бубкову. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Залишайтеся з нами.